ходить. А смокінг сазан на мені ця каса, сказав там я фази з пістолевої, підпалюємо на кошті цей газ. Не підходь до нас, опалимо тебе як радіатор. А смокінг сазан на мені ця каса, сказав сам я фази з пістолевої, підпалюємо на кошті цей газ. Не підходь до нас, опалимо тебе як радіатор. Б'ємо два рази, ніби ехо сабля у наших руках. Ти хотів бій, але не вивіз навіть 5 хвилин. Я хотів бій, як м'ясо, і пішов собі купив. ATB, це не просто магазин, а баз. Виконує, що скаже старший, називається МАЗ. Ми їдемо, як на танках, щоб давити орків. Не підпускаю я до себе цих фальшивих пол. Я доброзичливий, але мало кому довіряю. Пізданув щось не туди, малий, ти вже ходиш по краю. Всі мої братки високі, ніби вони замок. Один доставив піцу мілфі і зустрів з неї світ. Коли за мікро записуюсь, я гарячий, ніби чан. При зустрічі зі мною, прошу, клич та мене пан. Смокінг сазан на мені ця каса, сказав, це я фази з пістолева і підпалюємо на корті цей газ. Не підходь до нас, опалимо тебе як радіант. Б'ємо два рази, ніби ехо саблю. Що? Смокінг сазан на мені ця каса, сказав, це я фази. Ми з пістолева і підпалюємо на корті цей газ. Не підходь до нас, опалимо тебе як радіант. Б'ємо два рази, ніби ехо сабля у наших руках. Ти ступід біч, трахнув твою біч, а ти просто дивився. Тільки сили у руках, не наче я купив рапіль. Ай, ти вдавай! Ту полен, називай мене Лил Ять. 0-3-2 сезон почався, ти почув абсурдні рифми. Що? Там рифми взагалі немає в останньому рядку. Перезаписуємо.